Усім привіт! Пропонуємо пройти невеликий відеокурс із побудови моделі дерев'яних конструкцій в Autodesk Revit на основі результатів лазерного сканування, які надала компанія Leica. Це криша старої будівлі в німецькому місті Штутгарт, внутрішній простір якої має реконструюватися під житлове приміщення. Дуже цікава задача, яку ми вирішували двома шляхами. Спершу класичними сімействами балок, а потім адаптивними. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Класичний більш звичний та швидший при початковому моделюванні, але важчий при значних змінах. Адаптивний навпаки. На нашу думку, він краще підходить для роботи по хмарі крапок, особливо шляхом динамічних змін відносно концептуальної форми та опорних ліній. Йому ми приділимо найбільше уваги. У будь-якому із випадків ми будемо використовувати тільки власні сімейства каркасів, в яких реалізували можливість кутових підрізок в різних площинах, значення яких будемо вносити вручну. Наразі в Revit немає власних спеціальних інструментів для дерев'яних конструкцій, на відміну від металевих. В якій послідовності будемо виконувати роботу? Завантажимо та розпакуємо архів. Створимо проєкт в Recap, виставимо координати та підчистимо. Створимо новий проєкт в Revit, під'єднаємо хмару крапок, побудуємо вісі та рівні, змоделюємо концептуальну форму. Побудуємо елементи стін, перекриття та криші. Коротко розглянемо класичний варіант моделювання та поетапно побудуємо модель адаптивним методом. Для початку завантажуємо архів із Autodesk Drive та розпакуємо в корені диску D через команду Extract-H контекстного меню при наявності програми WinRAR. Можете скористатися будь-якою іншою програмою, відкрити архів та скопіювати його зміст на диск D. В результаті в корені диску з'явиться папка WorkData, в якій буде папка 02 Project та Lay 24001 із наступними підпапками, які містять E57 – результат лазерного сканування, RCP – опрацьована хмара крапок в Autodesk Recap, RVT – покрокові та фінальні моделі в Autodesk Revit. Створимо в Autodesk Recap проєкт хмари крапок на основі файлу E57. Перевіримо початок координат і за потреби видалимо зайве. Запустимо програму, створимо новий проєкт на основі імпортованих даних. Вкажемо назву проєкту, використавши назву наявного файлу RCP, який знаходиться у відповідній папці на диску D. Замість ідентифікатора Lay вкажемо свій власний, наприклад, ASK. Місце збереження проєкту таке саме, як і для існуючого D, WorkData, 02 Project, Lay 24001, RCP. Далі додаємо з провідника файл E57 шляхом перетягування і натискаємо «Імпортувати». Очікуємо індексації файлу сканування. Вона займе певний час. Після натискаємо Launch Project та зберігаємо результат. Перевіримо початок координат. Як бачимо, сітка площини координат перетинає модель вище, ніж рівень поверху. Для більшого розуміння відключимо перспективу, застосуємо кольорове відображення крапок по нормалі та перейдемо в режим оновлення координат. У цьому діалозі натиснемо кнопку Preview для відображення початку координат. Він знаходиться всередині моделі. І щоб краще його побачити, підріжемо модель зверху
та знову перейдемо в режим оновлення координат. Важливо, щоб при вставці хмари крапок в Revit початок координат був в зручному місці, наприклад, на рівні перекриття та з прив'язкою до кута елементу конструкції. Підріжемо модель в плані до того місця та приблизимось для зручного встановлення нового початку координат в режимі його оновлення. Вказуємо на потрібне місце та візуально переконуємося в точності розміщення. Після натискаємо «Прев'ю» для попереднього перегляду та «Ок» для підтвердження. Переглянемо модель в плані. Для цього скинемо підрізку моделі та знову зробимо тільки по висоті. Далі перейдемо на вигляд зверху, натиснувши на навігаційний куб. Запускаємо режим оновлення координат та уважно перевіряємо модель на паралельність та перпендикулярність відносно сітки. У разі потреби можемо повернутися до вихідних координат та повторити знову. Якщо все влаштовує, вмикаємо перспективну проекцію, вихідне відображення крапок, скасовуємо підрізку моделі та зберігаємось. Перевіримо розміщення хмари крапок в Revit. Запустимо його та відкриємо файл, помічений в кінці як старт. Перейдемо на план першого поверху L0100. Потім у вкладку стрічки меню Insert та натиснемо на кнопку Point Cloud. Виберемо підготовлений файл хмари крапок. Та вкажемо автоматичне суміщення початків координат. Хмара крапок вставилась за межами вигляду, для розширення якого потрібно змінити межі Scopebox. Цей елемент для захисту від випадкового редагування розміщений у варіанті. Виберемо варіант Datum, потім Scopebox та відкріпимо його для збільшення меж за відповідні ручки. Зверніть увагу, що в режимі роботи з варіантом доступні для вибору тільки елементи, які до нього входять. Повернемось до основної моделі та додамо хмару крапок також у відповідний варіант Underlays. Тепер вона не буде підсвічуватися при наведенні. Для зміни кольору хмари крапок та діапазону її видимості тимчасово від'єднаємось від шаблону вигляду. Перейдемо у вкладку меню View для налаштування графіки вигляду, у діалоговому вікні виберемо Point Clouds та встановимо режим кольору для хмари крапок за нормальну. Далі, у властивостях вигляду перейдемо до налаштувань діапазону та змінимо значення для низу, глибини та перерізу діапазону на такі, які краще відображатимуть хмару. Для перевірки розміщення хмари приблизимось на вигляді та перейдемо до стрічки меню Architecture.
Натиснемо кнопку Reference Plane та побудуємо опорну площину ортогонально по верхній зовнішній межі хмари. Як бачимо, маємо невелике відхилення. Щоб бути впевненими, перевіримо з інших сторін та напрямків. Тепер побудуємо похилі опорні площини для вимірювання кутів відхилень. Зверніть увагу, що для точної прив'язки необхідно натиснути кнопку Tab. Перейдемо у вкладку меню Annotation для розміщення кутових розмірів по опорним площинам. В середньому маємо відхилення на 0,3 градуси. Повернемось у Recap для коригування цього відхилення та зорієнтуємо модель по вигляду зверху. Далі перейдемо в режим оновлення початку координат та введемо від'ємне значення кута для повороту в площині XY. Натиснемо кнопку Preview та ОК для підтвердження. Збережемо проєкт та повернемось у Revit для перезавантаження хмари крапок. На жаль, це не дає візуальних змін. Тому видаляємо файл та приєднуємо його знову. Після повторного приєднання хмара крапок вставляється так, як потрібно. Виконуємо перевірку. Та закриваємо файл Revit без збереження, щоб не видаляти опорні площини та розміри. Відкриємо в Revit знову початковий файл Start. Майте на увазі, що надалі файли моделей, особливо для колективної роботи, потрібно відкривати тільки із Revit і ніколи із файлового менеджера. Відразу створимо робочі набори. Набір, який містить рівні та вісі, назвемо як 3.0.0024.0 Datum, а все інше – всі нулі Cloud. Вони в першу чергу призначені для колективної роботи, але ми будемо використовувати їх як шари для відображення елементів моделі. Створимо додаткові набори для концептуальної форми, несучих конструкцій та архітектури. Збережемо файл як, щоб не втратити початковий, взявши назву наявного файлу
та змінивши ідентифікатор Lay на свій власний. Також зайдемо у опції збереження, перевіримо кількість резервних копій та увімкнемо регенерацію попереднього перегляду. Закриємо модель. Відкриємо знову із домашнього екрану. Перейдемо на план першого поверху для додання хмари крапок. Переконаємось, що активний робочий набір Cloud та приєднаємо файл хмари крапок із автоматичним суміщенням початків координат, як минулого разу. Виберемо хмару і закріпимо в просторі від небажаного зрушення. Перемкнемося в робочий набір датум для роботи із елементами розбивки. Активуємо відповідний варіант, щоб вибрати всі його елементи та виправити їх робочий набір. Також змінимо межі області видимості для повного відображення хмари. Повернемось до основної моделі, виберемо групу вісей та змінимо їх робочий набір також. Далі, у властивостях вигляду перейдемо в налаштування його шаблону для зміни кольорового відображення хмари на понормалі. А також діапазону видимості плану. Далі виберемо групу вісей для її редагування та створення нових вісей. Ми вже визначили відповідні положення вісей відносно початку координат. Тому послідовно вибираємо їх та вводимо готові значення. Нові вісі створимо шляхом копіювання наявних. Завершимо редагування групи вісей та побудуємо по їх крайнім перетинам лінії деталізації в формі прямокутника з відстанню в 3000 мм для вирівнювання області видимості. Вимкнемо режим ігнорування елементів варіантів.
Виберемо область та спробуємо змінити її межі. У результаті отримуємо попередження, що деякі зв'язані з нею елементи залишилися за межами і можемо їх від'єднати. Відміняємо зміну. Як бачимо, це опорні площини для центрування моделі. Перемістимо їх. Для цього виміряємо відстані між крайніми вісями та здійснимо переміщення площин на половину їх значення із від'ємним знаком відносно найближчих вісей. Після цього знову виберемо область та вирівняємо її межі за ручки по лініям. У процесі редагування бачимо зникнення позначень фасадів. Тому від'єднаємо межі вигляду від області та вимкнемо їх. Після продовжуємо вирівнювання. По завершенню видаляємо лінії деталізації, вибравши їх окремо або через таб. Почергово виберемо позначення фасадів, відкріпимо їх та перемістимо з прив'язкою до відповідних закінчень центральних опорних площин та наступним переміщенням на 3000 мм від центру моделі. Після переміщення закріплюємо позначення в просторі знову. Приєднаємо назад межі плану поверху до області видимості та вимкнемо їх відображення. Перейдемо на розріз. Змінимо кольорову схему відображення хмари крапок. А також від'єднаємо його від області видимості для її відображення. Вирівняємо верхній рівень по коньку криші. Для цього зробимо замірювання та перемістимо рівень вище на 210 мм. Потім підтягнемо нижню та верхню межі області ближче до рівнів та закріпимо її в просторі. Перейдемо на інший розріз, щоб від'єднати його від області та встановити меншу глибину відображення для обох. Це дозволяє краще розуміти контури відсканованих конструкцій, а також зайвих об'єктів чи сміття, які потребують видалення. Перейдемо на 3D-вигляд для огляду результату та зміни кольору хмари крапок.
При навігації хмара постійно потрапляє в попередній вибір, тому включимо її у варіант також. Для цього перейдемо у менеджер варіантів, виберемо наявний Underlays, перейменуємо його в Cloud, виберемо хмару та додамо до нього. Синхронізуємо зі звільненням зайнятих елементів та робочих наборів. Відкриємо файл хмари крапок для видалення зайвого. Затиснемо на клавіатурі кнопку Shift, водночас із правою кнопкою миші для навігації в простору моделі та перемістимось всередину криші для оцінки місць видалення крапок. Швидкість навігації можна змінити прокручуванням ролика мишки. Переключимо відображення кольору крапок по нормалі. Потім зробимо підрізку моделі знизу та зверху для кращого відображення зайвого на рівні підлоги. Вимкнемо перспективну проекцію моделі. Перейдемо на вигляд зверху та почнемо видалення крапок шляхом їх вибору лівою кнопкою миші з послідуючим натисканням кнопки Delete на клавіатурі. Для переконання правильності вибору перед видаленням прокручуйте модель затисканням правої кнопки миші. Відмінимо підрізку моделі та зробимо її знову невеликими діапазонами по довжині криші для пошуку інших місць з метою видалення. Після увімкнемо перспективу та перевіримо результат зсередини моделі. По завершенні збережемо файл із оптимізацією хмари крапок.
Відкриємо робочий файл моделі в Revit. Та перейдемо на план поверху для перевірки результату редагування хмари крапок. Для наглядності змінимо діапазон видимості плану. Як бачимо, без зайвих крапок значно краще виглядають контури конструкцій криші для їх моделювання. Заповнимо основну інформацію по проєкту. Для цього перейдемо на титульний лист, виберемо його та відкріпимо від простору для редагування синіх значень. Після редагування закріпимо лист знову для захисту від випадкового зміщення. Також можемо заповнити ці дані в діалозі інформації про проєкт. Окрім цього, рекомендуємо заповнювати ревізії для відмічання ключових етапів роботи над проєктом. Змінюємо існуючу ревізію та додаємо нові. Для відображення нових ревізій на листі знайдемо відповідний пункт у властивостях титульного листа та відмітимо необхідні. Синхронізуємо проєкт та закриємо його для відкриття готового датум, який містить вісі та рівні, щоб продовжити роботу із однаковим результатом. Зверніть увагу, що далі будемо використовувати завчасно підготовлений файл хмари крапок із ідентифікатором лейна початку. Збережемо цей файл як та замінимо ним робочий файл. Важливо в опціях збереження поставити галочку створення центральної моделі після збереження, а також регенерацію зображення попереднього перегляду в файловому менеджері. Після заміни закриємо файл та відкриємо знову для створення із центральної моделі її локальної копії із заміною існуючої. Перейдемо на план поверху та перемістимо поперечний розріз праворуч за межі хмари крапок для наступної побудови концептуальної форми. Переходимо в стрічку меню Meshing Inside та натискаємо кнопку In Place Mesh. Відразу вводимо назву сімейства форми, наприклад ASK 200 50 Roof. Почнемо побудову форми із розміщення опорних крапок для побудови поперечного профілю криші. Розмістимо 4 крапки вздовж вісі 5, 2 з краю та 2 всередині для формування переломів криші.
Перейдемо на поперечний розріз, виберемо та перемістимо середні крапки на відповідні висоти. Виберемо послідовно по дві крапки для створення між ними лінії моделі шляхом побудови сплайну із послідуючим їх перетворенням в опорні лінії. Далі виберемо почергово середні крапки для зміни їх прив'язки до крайніх вісей та введення точних значень. Перейдемо в 3D-вигляд та почергово встановимо робочі площини по площинам опорних крапок для розміщення крапок протилежного профілю криші. При розміщенні ігноруємо попередження про дублювання крапок. Для перевірки відносної побудови крапок вибираємо першу побудовану крапку та зміщуємо її назовні. У властивостях бачимо позитивне значення зміщення назовні, тому необхідно розвернути всі основні опорні крапки на 180 градусів для зміни напрямку зміщення в протилежний бік. Після перевіряємо відносне зміщення першої крапки та продовжуємо побудову інших. Виберемо всі крапки протилежного профілю, перейдемо на план та перемістимо їх зі зміщення вправо на 410 мм відносно першої вісі. Побудуємо послідовно між парами крапок опорні лінії. Після виберемо обидва побудовані профілі та створимо форму, яку будемо використовувати в якості основи для елементів криші та перекриття. Адаптивні каркаси краще будувати по опорним лініям, тому створимо їх між протилежними крапками через сплайн. Далі побудуємо на нижніх поперечних опорних лініях крапки, які вирівняємо через Host Point by Intersect по коньковій опорній лінії. Після побудуємо додаткові опорні лінії між цими крапками для розміщення елементів каркасів в майбутньому.
Перевіримо параметризацію переміщення верхньої опорної крапки. Всі зв'язані з нею елементи мають переміщуватися також. Для параметричного керування положенням крапок призначимо асоціативні параметри їх зміщенню та перевіримо роботу. Завершимо роботу з формою для огляду результату і повернемось після в режим редагування знову. Створимо опорні крапки профілю пустотної форми для вирахування із основної форми. Таким чином, зробимо виріз криші. Розмістимо спершу крапку на верхній поздовжній опорній лінії. Виберемо її та змінимо тип її положення. Із нормалізованого по кривій на довжинний та введемо значення. Для наглядності увімкнемо постійне відображення опорних площин побудованої крапки. Далі побудуємо наступну контрольну крапку по нижній повздовжній лінії, яка буде основою для крапки зміни кута вирізу криші. Завершимо редагування форми для зміни кольору хмари крапок через налаштування шаблону вигляду та від'єднаємо керування її видимості від нього. Після через керування видимістю та графікою вигляду приховаємо хмару крапок та повернемось в режим редагування форми. Розмістимо нову крапку в горизонтальній площині контрольної крапки для керування вирізом та змістимо її по вертикалі на 1425 мм. А потім асоціюємо значення із параметром Height 2. Послідовно виберемо пари побудованих крапок та створимо між ними опорні лінії сплайном. По завершенню перемістимо контрольну крапку для перевірки змін. Далі виберемо всі опорні лінії профілю та створимо спершу суцільну форму, щоб простіше було змінити початок та кінець її видавлювання. Для цього скористаємось інструментом вирівнювання. Спершу вказуємо ребро вирівнювання, а потім відповідно площину форми. По завершенню переключаємо форму із суцільної в пустотну та перевіримо параметризацію шляхом зміни положення опорних крапок. Вийдемо з режиму редагування форми. Увімкнемо відображення хмари крапок та оглянемо результат. Синхронізуємось. І знову повернемось до редагування форми.
Створимо восьмикутну форму великої вежі. Для цього спершу побудуємо в плані діагональну лінію моделі. Від центра якої побудуємо тимчасовий восьмикутник. Далі ізолюємо побудовані лінії моделі та розмістимо в кутах восьмикутника опорні крапки. Після видалимо тимчасові лінії та послідовно з'єднаємо крапки опорними лініями. Таким чином отримаємо нижній профіль. Тимчасові лінії верхнього профілю побудуємо по опорним площинам зі зміщенням на 1020 мм всередину. Для одночасної побудови усіх ліній по замкнутому контуру натисніть кнопку Tab. Аналогічним чином розмістимо опорні крапки. По завершенню виберемо їх та змінимо рівень побудови на верхній. Та перейдемо на відповідний план. Знову послідовно з'єднаємо крапки опорними лініями для отримання верхнього профілю великої вежі. Перейдемо в 3D-вигляд. Виберемо обидва профілі та створимо на їх основі форму. Далі вирахуємо геометрію форми вежі із основної форми. Таким чином отримуємо підрізані поверхні для побудови криші. Завершимо редагування форми та приховаємо хмару крапок, щоб повернутися в режим редагування знову та змінити підкатегорію ключових опорних ліній для наглядності. Знову завершимо редагування форми для закріплення результату. Після перейдемо на план другого поверху, відмінимо тимчасову ізоляцію елементів та приступимо до побудови малих веж криші. Повернемось до редагування форми. Видалимо тимчасову лінію побудови та розмістимо на перетині верхніх вісей дві опорні крапки. Далі скопіюємо їх на 4990 мм вниз. Переконаємося в точності копіювання та побудуємо між цими крапками опорні лінії. Переключимо ці опорні лінії на підкатегорію Constraint. Додамо до вибору опорні крапки, перейдемо в 3D-вигляд та тимчасово ізолюємо їх.
Послідовно розмістимо в горизонтальній площині крапок нові крапки для верхнього профілю. Після з'єднаємо їх між собою опорними лініями сплайном. Вибірково перевіримо відносну побудову верхніх крапок шляхом переміщення нижніх. Після виберемо по парі крапок з кожної сторони та змінимо їх всередину на 900 мм. По завершенню побудуємо суцільну форму по цим профілям та переглянемо результат. Виберемо всі побудовані елементи першої малої вежі для копіювання в місце розміщення другої. Після вибору перейдемо на план другого поверху, виберемо інструмент копіювання, зробимо прив'язку до нижнього лівого кута та вкажемо на перетин відносно вісей. Спробуємо перемістити праві крапки в необхідне положення. Як бачимо, в результаті верхні крапки залишились на своїх місцях, так як зберегли свої робочі площини за крапками малої вежі. Відмінимо переміщення, послідовно виберемо верхні крапки другої вежі та змінимо їх робочі площини відносно своїх нижніх крапок. Спробуємо знову перемістити праві нижні крапки. Як бачимо, все працює. Перемістимо верхні і нижні крапки другої вежі шляхом прив'язки тимчасового розміру до опорної лінії та введемо значення в 145 мм. Перейдемо в 3D-вигляд. Скасуємо тимчасову ізоляцію елементів та об'єднаємо геометрію малих веж із геометрією основної форми. Зробимо огляд результату. Як бачимо, верх другої малої вежі має бути вищим. Тому виберемо відповідні опорні крапки та введемо значення їх зміщення 3210 мм. Оглянемо ще раз результат.
Завершимо редагування форми, проігноруємо нагадування про збереження, якщо таке виникне, та синхронізуємось. На цьому ми завершили побудову концептуальної форми криші. Закриємо файл та відкриємо наступний підготовлений MES. Після відкриття перейдемо в 3D-вигляд та увімкнемо відображення форми. По замовчуванню вона постійно не відображається. При спробі показати хмари крапок може виникнути помилка про відсутність прав редагування. Для вирішення можемо синхронізуватися або зберегти модель як, замінивши робочу. Не забудьте відмітити збереження як центральної моделі в опціях. Тепер можемо відобразити хмару крапок та закрити модель для повторного відкриття як локальної. Побудуємо елементи криші, перекриття та стін. Перейдемо в 3D-вигляд, вимкнемо хмару крапок та повернемо модель в проекції зверху. Виберемо робочий набір Architecture, перейдемо в стрічку меню Messing Inside та натиснемо на кнопку побудови криші по поверхні концептуальної форми. Далі виберемо тип криші, метод розміщення по нижній поверхні у властивостях та вибираємо поверхні форми справа наліво. Після натискаємо кнопку створення криші, вибираємо побудований елемент криші та оглядаємо результат. Відредагуємо кришу та додамо нові поверхні з утриманням Ctrl на клавіатурі. За потреби можна виключити зайву поверхню утриманням кнопки Shift чи додати важкодоступну послідовним натисканням Tab. Для завершення натискаємо в стрічці меню кнопку перетворення криші, вибираємо триману кришу та оглянемо результат. Можемо тимчасово ізолювати її для кращого відображення. Аналогічним чином побудуємо перекриття по горизонтальній поверхні форми. Переглянемо результат з перспективного вигляду. Для зручної навігації в просторі скористаємося режимом облітання, який дозволяє керувати переміщеннями кнопками на клавіатурі WASD та затисканням лівої кнопки миші для огляду. За потреби можна повернутися в навігації назад через колесо навігації або змінити швидкість руху у властивостях. Закриємо перспективний вигляд та відкриємо план другого поверху для побудови стін. Перейдемо в стрічку меню Architecture та натиснемо на кнопку Стіна.
Виберемо тип основної стіни з шириною 70 мм. Переконаємося в прив'язках до нижнього та верхнього рівнів, а також у розміщенні по зовнішньому краю несучого шару. Далі виберемо побудови у формі прямокутника, приблизимось до відповідного місця на плані та розмістимо стіни. Вибравши будь-яку стіну, переконаємося, що подвійна стрілочка знаходиться в напрямку від середини побудови. Вона визначає зовнішню сторону стіни. Для більш точного положення стін почергово вибираємо їх та введемо значення в тимчасові розміри. Тимчасові розміри не завжди мають вдалі прив'язки до геометрії, тому змінюємо їх за відповідні ручки. Дуже радимо після побудови стін перевіряти їх з'єднання та змінювати їх за потреби. Скопіюємо побудовані стіни в інші місця. Приблизно перемістимо їх у потрібні положення, а після введемо більш точні значення через тимчасові розміри. Збільшимо довжину торцевої стіни за ручки її закінчень. Перейдемо в 3D-вигляд та приєднаємо її зверху до криші. Зробимо отвори в місцях димоходів. Перейдемо у вкладку Архітектча стрічки меню. Виберемо інструмент побудови вертикального отвору. Далі виберемо елемент криші. Перейдемо на план другого поверху. Та побудуємо прямокутний контур навколо стін. Завершимо побудову та переглянемо в 3D-вигляді. В результаті торцева стіна пройшла через отвір на всю висоту. Через відміну дії повернемось в режим редагування отворів для побудови в інших місцях. Цього разу скористаємось методом вказування для побудови контурів. Підводимо мишку до будь-якої стіни, натискаємо кнопку Tab для підсвічення всіх інших стін. В результаті контур побудується по центру стін. Відмінимо останню дію та повторимо знову із зміщенням на половину товщини стіни. Таким чином, побудова буде точнішою і займе значно менше часу.
Завершимо роботу із вертикальними отворами та переглянемо результат в 3D-вигляді. Виберемо всі стіни та змінимо їх зміщення зверху на 250 мм, щоб димоходи були вище криші. Синхронізуємось. Відобразимо хмару крапок для побудови отворів в місцях розташування вікон. Після вимкнемо режим ігнорування елементів варіантів для вибору через фільтр хмари крапок та криші з метою тимчасової ізоляції. Застосуємо інструмент побудови отворів по поверхні та виберемо для побудови верхню поверхню криші. Приблизно побудуємо прямокутний контур навколо вікна. Та поставимо розміри з прив'язкою до меж поверхні криші. Після розміщення першого розміру отримаємо попередження, що він прихований на вигляді. Тому перейдемо в шаблон вигляду та увімкнемо відображення розмірів. Продовжимо проставляти розміри. Для зміни значень розмірів вибираємо пов'язані з ними лінії контуру та вводимо відповідні значення. Важливо вводити значення послідовно від меж криші. Змінимо режим графіки на каркасний та оглянемо результат. Якщо результат влаштовує, можемо видалити розміри та завершити побудову отворів. Повернемось в затінений режим графіки та побудуємо таким же чином отвори по поверхні з інших сторін криші.
По завершенню оглянемо результат. Синхронізуємось. Закриємо проект, щоб відкрити наступний shell, який завчасно підготовлений для огляду побудови дерев'яних конструкцій класичними балками. Після відкриття оглянемо модель в 3D-вигляді та збережемо як центральну модель із заміною робочої. Відразу закриваємо та відкриваємо знову. Увімкнемо відображення хмари крапок в 3D-вигляді. Перейдемо на план конструкцій другого поверху. Та змінимо колір відображення хмари крапок у шаблоні вигляду. А також вимкнемо видимість криші. Після змінимо діапазон видимості для кращого відображення хмари крапок. Перемістимо поперечний розріз так, щоб в його діапазон попадали балки криші. Далі приблизимось в плані та виміряємо ширину балки. А в розрізі її висоту. Для розуміння положень перегинів криші в плані побудуємо опорні площини в робочому наборі Datum. Повернемось на план конструкцій. Виберемо інструмент побудови балок у вкладці Structure. Відразу виберемо початковий тип сімейства балки і створимо новий з відповідними розмірами за результатами вимірювань.
Далі виберемо призначення балки в панелі опцій та побудуємо балку від вісі до опорної площини з приблизним суміщенням із контуром хмари крапок. Перейдемо на поверх вище. Та змінимо діапазон видимості. Перемикнемо вигляд в каркасний режим графіки в шаблоні вигляду для кращого відображення побудованої геометрії. Виберемо балку та за потреби скоригуємо положення її закінчень шляхом переміщення із натисканням кнопки Tab для більш точної прив'язки. Перейдемо на поперечний розріз та змінимо зміщення закінчення балки по висоті. Зробимо підрізки балки на її закінченнях. Спершу виміряємо кут підрізки розміром. Виберемо балку та введемо отримане значення для параметра підрізки спочатку по вертикалі. По замовчуванню підрізання відбувається від центру балки, тому введемо значення поправки в параметрі зміщення по вертикалі рівним від'ємному значенню висоти балки. Перейдемо на план поверху та заміряємо кут відхилення балки в плані. Та введемо отримане значення для параметрів підрізки по горизонталі. Перевіримо отриманий результат на розрізі та 3D вигляді. Перейдемо на план несучих конструкцій та побудуємо другу балку. Для зручності можемо її розмістити за межами хмари крапок, щоб краще прив'язатися між опорними площинами перегинів криші. Потім перемістимо в потрібне місце та за потреби скоригуємо положення закінчень. Далі на розрізі вимірюємо відстані до перегинів криші та введемо відповідні значення зміщень закінчень балки по висоті. Виміряємо кути підрізок балок на закінченнях і введемо значення у відповідні параметри.
Зверніть увагу, що для застосування арифметичних операцій введення значень слід починати із символу дорівнює. Також значення кутів підрізок можуть мати від'ємне значення. Але інколи потрібно застосовувати зміщення їх закінчень. Оглянемо результат. За потреби перемістимо розріз та побудуємо в плані третю балку аналогічним чином, як і другу, із введенням значень параметрів підрізок, зміщень та видовжень. Знову оглянемо результат в 3D-вигляді. В підсумку, балки являються незв'язаними між собою елементами, окрім випадків суміщених закінчень, а також незалежними від поверхонь концептуальної форми та криші. Відповідно, всі зміни геометричних положень балок необхідно вносити вручну, як і кутових підрізок. Закриємо файл без збереження та відкриємо готовий файл результату побудови дерев'яних конструкцій криші класичними балками для ознайомлення.
Закриємо файл без збереження та відкриємо робочий файл для побудови конструкції адаптивним методом по концептуальній формі. Перейдемо в 3D-вигляд. Виберемо робочий набір конструкцій та вимкнемо видимість на всіх виглядах набору архітектури, щоб приховати кришу, перекриття і стіни. Потім увімкнемо відображення хмари крапок на 3D-вигляді. Перейдемо на план третього поверху та перемістимо поперечний розріз праворуч. Повернемось на 3D-вигляд. Виберемо концептуальну форму та зайдемо в режим її редагування. Натиснемо на кнопку «Компонент», виберемо базовий тип адаптивного сімейства та побудуємо на основі опорних ліній. Зверніть увагу, що при побудові адаптивних компонентів важливо контролювати їх прив'язку, яка відображається в панелі статусу внизу ліворуч. Перейдемо на план поверху. А потім на розріз, щоб оглянути результат. Виберемо побудований компонент каркасу та перейдемо у властивості його типу. Як бачимо, це сімейство містить в собі інше сімейство та являється його основою. Перейдемо в диспетчері проєкту в розділ «Сімейства», знайдемо категорію огороджень, які використовуються для адаптивних компонентів, а потім несучих каркасів. Створимо новий тип сімейства каркасу із розмірами профілю 120 по ширині та 140 по висоті. Далі виберемо на розрізі розміщений адаптивний компонент і призначимо йому створений тип каркасу зі зміщенням по висоті на половину висоти профілю. Перейдемо на план та виберемо на початку компоненту адаптивну крапку, щоб змінити тип її положення із нормалізованого по кривій на довжинний з відліком від кінця. Та введемо точніше значення. Так само зробимо з іншого боку компоненту з попереднім переміщенням адаптивної крапки за потреби. Повернемось на розріз. Виміряємо розміром кут підрізки на початку. Виберемо компонент та введемо отримане значення для параметра підрізки спочатку по вертикалі. На плані зробимо підрізку аналогічним чином. Виміряємо кут. І введемо отримане значення для параметрів підрізки спочатку по горизонталі а також з кінця із від'ємним значенням. Перейдемо на 3D-вигляд. Оглянемо результат. Завершимо редагування форми і синхронізуємось. Повернемось в режим редагування форми та побудуємо наступний адаптивний компонент.
Нагадуємо, що необхідно прив'язуватися до опорних ліній, а не ребер чи поверхонь форми. За потреби послідовно натискуємо кнопку Tab для циклічного вибору елементів. Перейдемо на план та здійснимо вирівнювання кінцевої адаптивної крапки нового компоненту із крапкою попереднього компоненту. А з іншого закінчення вирівнюємо шляхом переміщення по контуру хмари крапок. Після почергово виберемо адаптивні крапки компоненту для зміни типу та значень їх положень. На розрізі виміряємо суміжний кут між торцями розміщених компонентів, потім виберемо їх почергово та введемо половину від отриманого значення для параметрів вертикальної підрізки на закінченнях. З іншої сторони, також виміряємо кут підрізки і введемо його від'ємне значення для відповідного параметра. Для отримання значення видовження цього закінчення перейдемо на 3D-вигляд, виміряємо відстань, скопіюємо отримане значення, виберемо компонент та вставимо значення для параметра видовження спочатку. Побудуємо третій адаптивний компонент на 3D-вигляді з прив'язкою до опорних ліній. Вирівняємо в плані адаптивні крапки по крапці верхнього компонента. Якщо утримати кнопку Ctrl, можемо вибрати обидві адаптивні крапки компонента для зміни параметрів їх положень. Перейдемо на розріз. Виберемо компонент і побачимо, що в його властивостях є параметр кута нахилу по вертикалі, що дозволяє зекономити час на визначенні кутів підрізок. В даному випадку ми віднімемо його значення від 90 градусів. Для іншого закінчення визначимо кут шляхом вимірювання розміром. Визначимо на 3D-вигляді величину видовження та введемо його у потрібний параметр із від'ємним значенням. Завершимо редагування форми та оглянемо результат. Синхронізуємось.
Знову повернемось в режим редагування форми та перевіримо адаптивні залежності між формою та компонентами каркасів. Як бачимо, все працює належним чином. Вийдемо з режиму редагування форми. Приховаємо хмару крапок та повернемось назад в режим для створення додаткових опорних ліній. Розмістимо опорну крапку на нижній опорній лінії та змінимо параметри її положення. Перейдемо на план другого поверху для вирівнювання цієї крапки по вісі B. Повернемось в 3D-вигляд. Виберемо крапку та зробимо постійне відображення її опорних площин для наступної параметризації. Розмістимо вище нею іншу адаптивну крапку та прив'яжемо її положення до нижньої крапки. Виберемо обидві крапки, побудуємо між ними опорну лінію сплайном. А після перевіримо роботу, перемістивши нижню крапку. Відмінимо операції переміщення. Далі аналогічно розмістимо крапки з іншого торця криші з опорною лінією між ними. Але прив'яжемо нижню крапку до попередньої нижньої крапки, а верхню до нижньої зі свого боку. По завершенню побудуємо між нижніми та верхніми крапками опорні лінії. Вийдемо з редагування форми. Синхронізуємось. Увімкнемо відображення архітектурного набору та тимчасово приховаємо елемент криші для побудови каркасів з примиканням до стін. Перейдемо в режим редагування концептуальної форми. Виберемо побудований компонент та створимо його подобу з прив'язкою до опорних ліній. Якщо виникне повідомлення про незначне відхилення від вісі, ігноруємо. Перейдемо на план третього поверху, щоб вирівняти адаптивні крапки компоненту по контуру хмари крапок. Далі на 3D-вигляді змінимо кут підрізки та видовження закінчення.
Після перевіримо роботу прив'язок, перемістивши опорну крапку знизу. Побудуємо вище димоходу поперечний компонент каркасу з прив'язкою до іншого компоненту та опорної лінії. Як бачимо, необхідно повернути компонент в площині криші. Для цього перейдемо у властивості типу цього компоненту та спершу перейменуємо тип по використанню як крокви, а потім створимо як прогін. Зверніть увагу, що для зручності сортування типів спершу вказуємо в імені номер типу, потім його ключові параметри і в кінці призначення. Для повороту компоненту відносно лінії побудови вкажемо значення для параметра Rotate із від'ємним знаком. Підтвердимо створення типу компоненту та вкажемо від'ємне значення видовження його закінчення. Перейдемо на план третього поверху та вирівняємо прогін переміщенням та редагуванням закінчень. Повернемось в 3D-вигляд для побудови крокви від прогону до конька криші, взявши за основу існуючий компонент. Після побудови змінимо значення адаптивних крапок крокви, її кута підрізки та видовження на початку. Чудово! Побудуємо крокву з протилежної сторони криші.
По завершенню перевіримо параметризацію шляхом переміщення прогону. Далі розмістимо ще одну крокву та вирівняємо її закінчення. Завершимо роботу з формою та об'єднаємо геометрію прогону зі стіною. Синхронізуємось. Розглянемо побудову діагональної крокви по ребру форми. Повернемо модель на протилежну сторону. Зайдемо знову в режим редагування форми. Виберемо інструмент розміщення компоненту. За потреби змінимо значення його параметрів екземпляру на нульові. Та розмістимо по ребрі форми. Після розміщення замінимо значення положення адаптивних крапок компоненту. Перейдемо на план третього поверху. Як бачимо, компонент потребує зміщення в горизонтальній площині від лінії його побудови. Заміряємо відстань. Створимо новий тип компоненту для діагональної крокви в диспетчері проєкту. Але спершу створимо для нього новий тип каркасу. Після виберемо розміщений компонент, замінимо його тип та зробимо зміщення профілю по горизонталі. Оглянемо результат. Як бачимо, є потреба також в незначному зміщенні профілю компонента по вертикалі. Побудуємо діагональну крокву по іншому суміжному ребру, взявши за подобу вже розміщену. Перейдемо на план поверху для перевірки суміщення крокви по хмарі крапок. Як бачимо, є потреба в зміщенні по горизонталі. Виберемо компонент та створимо новий його тип.
процесі робимо виміри та підбираємо значення горизонтального зміщення. Далі зробимо кутові підрізки діагональних крокв в місці їх перетину. Нагадуємо, що кут нахилу по вертикалі можна побачити у властивостях компоненту. Кут горизонтальної підрізки визначимо вимірюванням на плані поверху. Для компенсації зазору між кроквами введемо виміряне значення у відповідний параметр видовження. Оглянемо результат. Геометрія крокв вийшла за межі площини криші. Тому зробимо коригування значень шляхом їх зменшення для параметрів видовжень та додання до параметрів зміщення підрізки. Вийдемо з режиму редагування форми. Відобразимо хмару крапок для огляду результату побудови. Синхронізуємось. Закриємо неактивні вигляди та проект, щоб відкрити наступний підготовлений файл 41 Frame. В ньому вже побудовані всі основні крокви. Збережемо файл як.
Замінимо ним робочий. Закриємо після збереження та відкриємо знову. Оглянемо побудову в перспективному вигляді. Побудуємо затяжки – конструкції, що зв'язують крокви між собою для поперечної стійкості. Перейдемо на план третього поверху. Перемістимо поперечний розріз в місце розташування затяжок. Та перейдемо на нього. Щоб зробити опорні лінії для побудови цих каркасів, розмістимо робочу площину, в перетині якої із опорними лініями профілю криші зможемо розмістити опорні крапки. Визначимо поперечні розміри профілю затяжки. В даному випадку краще буде розміщувати компоненти без зміщення їх по вертикалі. Тому перемістимо опорну площину на половину висоти профілю вниз. Перейдемо на 3D-вигляд. Потім режим редагування форми. Та розмістимо на опорних площинах профілю криші адаптивні крапки. Виберемо почергово крапки, перейдемо на розріз та зв'яжемо положення із опорною площиною. Далі побудуємо між цими крапками опорну лінію. Та зробимо так же з протилежної сторони криші. Також побудуємо між крапками повздовжні опорні лінії. Вони будуть служити основою для розміщення затяжок. Створимо нові типорозміри сімейств в диспетчері проєкту.
Зверніть увагу, що будемо використовувати два типи затяжок з позитивним та негативним зміщенням по горизонталі відносно крокв, які відповідно позначимо в кінці знаками плюс та мінус. Перейдемо в план, щоб визначитись з місцем розміщення затяжок. Та повернемось 3D-вигляд для побудови. Виберемо належний тип компонента і розмістимо його на основі створених раніше опорних ліній. Потім на плані поверху вирівняємо закінчення затяжки по кроквам. Виміряємо відстань зміщення та введемо значення у відповідний параметр типу. Переглянемо результат 3D-вигляді. Виберемо затяжку та створимо новий тип із від'ємним значенням зміщення. Розмістимо наступну затяжку поруч. Далі перейдемо на поперечний розріз, виміряємо кути підрізки затяжок та введемо їх значення. Перейдемо на 3D-вигляд. Та вирахуємо геометрію крокв із геометрії затяжок. Можемо отримати попередження про неможливість вирахування. Воно виникає при утворенні дуже малих поверхонь,
Щоб виправити цю помилку, потрібно невелике зміщення площини підрізки, яке зробимо параметром зазору в сімействі з'єднання. Знайдемо це сімейство в диспетчері проєкту із готовими типами. Вони являються компонентами каркасів, тому відкриємо відповідний тип каркасу та призначимо для параметрів вибору підрізок відповідні значення. В результаті площини підрізок каркасів змістилися. Спробуємо знову вирахувати геометрію. Чудово! Оглянемо результат. Для закріплення побудуємо ще пару затяжок в торці криші, взявши за подобу вже побудовані. Перевіримо залежність положення затяжок від опорної площини. Залишимо тільки 3D-вигляд та поперечний розріз, які розташуємо поруч для наглядності. Далі завершимо редагування форми, виберемо на розрізі опорну площину та перемістимо її вверх на невелику відстань. В результаті всі затяжки мають змінити своє положення. Відмінимо дію. Побудуємо підкіс та його затяжки. Для початку скопіюємо опорну площину затяжок вниз на 760 мм. Виберемо форму та перейдемо в режим її редагування. Для побудови нижніх затяжок потрібно створити додаткові опорні лінії.
Розмістимо опорні крапки на відповідних опорних лініях та почергово зв'яжемо їх положення із опорною площиною. Схожим чином побудуємо крапки з іншої сторони криші. А потім побудуємо повздовжні опорні лінії між ними. Розмістимо на цих лініях нижні затяжки, взявши за подобу верхні. Після виберемо нові затяжки та встановимо нульові значення кутів підрізки у їх властивостях. Закриємо розріз, щоб розкрити 3D-вигляд наповну. Перейдемо на план третього поверху для вирівнювання побудованих затяжок по кроквам. У процесі уважно вибирайте лінії побудов крокв та опорні крапки затяжок, які знаходяться зі зміщенням від видимої геометрії. Перейдемо на поперечний розріз та побачимо, що він знаходиться в іншому місці. Тому завершимо редагування форми, перейдемо на план поверху та перемістимо цей розріз в потрібне місце. Перейдемо на нього та визначимо висоту розкосу. Повернемось в режим редагування форми. Перейдемо диспетчер проєкту для створення необхідних типів сімейств каркасу та адаптивного компоненту. Далі розмістимо підкис на 3D-вигляді по відповідним опорним лініям. Вирівняємо його по лініям побудов крокв.
Перейдемо на розріз. Визначимо величину зміщення розкосу по вертикалі. Та введемо це від'ємне значення в параметрі вертикального зміщення типу розміру розкосу. Після визначимо кут нахилу розкосу та введемо відповідні значення підрізок його закінчень та видовжень за потреби. Так само зробимо підрізки для нижніх затяжок. По завершенню зробимо вирахування геометрії і переглянемо результат в перспективі.
Синхронізуємось. Повернемось в режим редагування форми та побудуємо підкіс із затяжками ще раз для закріплення результату, а також зробимо вирахування геометрії після побудови. Ще раз оглянемо результат та перейдемо до побудови повздовжніх прогонів. Закриємо проєкт та синхронізуємось. Відкриємо наступний підготовлений файл 42 Frame. Збережемо його як центральний із заміною робочого, закриємо та відкриємо знову як локальний. Відобразимо форму будівлі. Перейдемо на план третього поверху
Перемістимо поперечний розріз, щоб краще бачити габарити прогонів, та перейдемо на нього. Далі, вже звичний процес та послідовність. Виміряємо поперечні розміри прогонів, створюємо відповідні типи сімейств, розміщуємо їх в режимі редагування форми по опорним площинам, коригуємо зміщення та вираховуємо геометрію. Спробуйте виконати побудову поздовжніх прогонів самостійно. Рекомендуємо спершу переглянути цю частину відео, а потім повторити по пам'яті.
Обов'язково після кожного етапу моделювання переглядайте результат в перспективі. Звичайно, в цьому курсі ми допускаємо деякі неточності в побудовах, щоб більше зосередити вас на принципах та послідовностях виконання. Вийдемо з режиму редагування форми та вибірково вирахуємо геометрію прогонів із геометрії крокв. Перейдемо на план другого поверху та приступимо до побудови вертикальних стійок. Вимірюємо поперечний розмір по хмарі крапок та створимо відповідні типи. Зверніть увагу, що будемо використовувати для вертикальних елементів інше сімейство. Після перейдемо на 3D-вигляд та в режим редагування форми для розміщення стійок. Принцип їх розміщення нічим не відрізняється від попередніх. Все так само прив'язуємося до опорних ліній, змінюємо параметри положення адаптивних крапок, за потреби вирівнюємо та коригуємо параметри зміщень та видовжень. Як розмістимо першу стійку, розмістимо по її подобі наступну.
Далі зробимо вирахування геометрії стійок із геометрії затяжок. Оглянемо результат в перспективі. Як бачимо, стійки мають підкоси, тому розмістимо їх. Створимо новий тип для адаптивного компонента. Перейдемо в режим редагування форми. Та розмістимо підкіс з прив'язкою до лінії побудови стійки та верхньої опорної лінії. Нагадаємо, що для прив'язки до потрібної геометрії користуємося кнопкою Tab. Перейдемо на повздовжній розріз. Бачимо, що в його діапазон не потрапляють стійки з підкосом. Тому вийдемо з режиму редагування форми. Перемістимо на плані цей розріз і повернемось назад. Після вже звичним чином вирівняємо підкіс по хмарі крапок та робимо підрізки закінчень. Зміщення підрізок в даному випадку буде краще зробити з'єднаннями конструкцій. Для цього виміряємо величину зміщень.
Знайдемо в диспетчері проєкту категорії з'єднань конструкцій та сімейство підрізки закінчень. Воно вже містить потрібні типи. Тому відкриємо потрібний тип сімейства каркасу, зробимо його копію та призначимо параметром підрізок відповідні типи. Далі виберемо розміщений підкіс та призначимо у властивостях його типу щойно створений тип каркасу. В результаті підрізки мають зміститися на вказані величини. Завершимо редагування форми та глянемо в перспективі, як вийшло. Зробимо підкоси в наступному місці, взявши за подобу розміщений підкіс. Але спочатку побудуємо стійку. Другий підкіс розмістився в інший бік. Щоб виправити це, виберемо підкіс та у його властивостях застосуємо розворот. Після перемістимо закінчення на розрізі та ведемо потрібні кути підрізок. За потреби користуємося кнопкою Tab для вибору.
Як бачимо, при зміні кута підрізки їх зміщення стають на свої місця без додаткових дій. Перейдемо в 3D-вигляд. Завершимо редагування форми та зробимо вирахування геометрії затяжок стійкою. Потім перейдемо в перспективу, щоб оглянути результат побудови. Закриємо проєкт. Синхронізуємось, щоб відкрити наступний підготовлений файл 43 frame, який збережемо як центральний із заміною робочого файлу. Після збереження закриємо його та відкриємо знову. Перейдемо до заключного етапу моделювання, щоб остаточно закріпити вивчене – до моделювання стропил малої вежі. Пропонуємо вам знову самостійно виконати цю роботу, попередньо переглянувши цю частину відео до кінця.
Сподіваємось, що у вас все вийшло належним чином. В будь-якому разі ви можете пройти знову потрібний етап курсу, використавши готові файли. На завершення синхронізуємось, закриємо робочий файл та відкриємо фінальний для більш детального вивчення. Щиро вдячні вам за приділений час та віримо, що отримані знання вміло застосуєте у своїх проєктах. За потреби ви завжди можете звернутися до нас за консультацією. Миру нам всім!